Доброго дня, шановна головуюча, доброго дня, шановні члени президії. Ну, власне, чому ми говоримо зараз про необхідність упорядкування питання вогнепальної зброї саме щодо добровольчих формувань тергромад? По суті, давайте задаємо ще одне рішення президента, яке було прийнято тиждень або два тому. Вона полягає у тому, щоб зупинити реєстрацію ДФТГ взагалі. Тобто ми відзначали і були подані пропозиції відповідні, що кількість ДФТГ сьогодні понад 700. А якщо б не зупинили дану реєстрацію на сьогоднішній день, і це підтверджують наші військові, їх було б понад 1000, а може навіть і більше. Вони створюються, і проблема їх полягає у тому, що вони створюються як організації лідерського типу, які надзвичайно складно контролювати тим, власне, силам ТРО, які призначені для того, щоб контролювати ці утворення. Тому я, як міністр внутрішніх справ, вперше хочу відзначити потенційну проблему з упорядкуванням не тільки питання носіння і зберігання вогнепальної зброї, а взагалі упорядкування самих ДФТГ в майбутньому. Тому що насправді їх контроль, вони дуже часто підпадають під вплив окремих місцевих або політиків центральних, окремих організованих злочинних угруповань або окремих бізнесменів, які їх використовуються не для цілей оборони і безпеки, а зовсім в інших цілях. Тому я вважаю, що цю питання з носіннями обігу зброї також треба одночасно вирішувати і питання взагалі майбутнього самого ДФТГ. І моя позиція, і я з цього приводу спілкувався з главкомом, полягає в тому, щоб все ж таки тих ефективних членів добровольчих формувань стимулювати і мотивувати переходити до Збройних сил і брати участь у реальній відсічі збройної агресії, там, де це необхідно, визначає відповідне командування. Всі інші мають бути, по суті, по факту, потім перетворені в інші форми участі громадян в допомозі, сприяння правоохоронним органам в забезпеченні безпеки на місцях, в тергромадах тощо. Крім того, в нас є дуже велика кількість членів ДФТГ, які не мають поки що документів, навіть що вони членами ДФТГ, і тим паче документів на зброю, яку вони носять. І в цьому є також одна з великих проблем. Тому серед кроків, які необхідно вчинити, відношу наступні. Перше, це, звичайно, упорядкувати списки членів ДФТГ. Це мають зробити відповідні підрозділи територіальної оборони ЗСУ. Ця робота вже ведеться, наскільки ми спілкувалися навіть сьогодні. Їй треба визначити строк і чітко завершити цю роботу по упорядкуванню. Далі, друге, упорядкувати місце знаходження ДФТГ. І тут я, Кирило Володимирович, звертаюся до вас і до членів президії, тому що питання місця знаходження, юридичної адреси або розміщення цих ДФТГ є також ключовим, тому що дуже часто це є приміщення не пристосовані для розміщення військових об'єднань, військових формувань. Якщо ми, наприклад, в дитячому садочку або школі, це я до прикладу кажу, будемо робити кімнати зберігання зброї, ну це потенційно потім буде викликати певні конфлікти. Тому отут якраз органи місцевого самоврядування, військової адміністрації мають дуже чітко виставити свою позицію і знайти місця розташування для тих ДФТГ, які дійсно мають залишатися і допомагати в громадах надалі. Наступне, для робота для Міністерства внутрішніх справ і для Міністерства оборони вже було, вона її була розпочата, це створення реєстрів виданої зброї цивільним особам, в тому числі трофейної зброї. Ця робота іде для того, щоб кожен співробітник поліції або військової служби правопорядку на планшеті мав повністю реєстр, чи ця зброя, кому вона належить, кому вона видана і що вона є законною. Якщо ні, вона має вилучатися, а у разі, якщо, власне, ця ситуація буде пізніше, то буде порушуватись кримінальна справа відповідно до статті 263 Кримінального кодексу щодо незаконного обігу зброї. Далі, ми розробили також за пропозиціями військових адміністрацій і за пропозиціями наших колег з ЗСУ проєкт порядку щодо стимулювання населення до легалізації зброї шляхом її обліку реєстрації в спрощеному порядку на період дії воєнного часу.
Тобто ти приходиш зі зброєю, її реєструєш в спрощеному порядку і далі зобов'язуєшся після завершення періоду дії воєнного часу здати цю зброю відповідно там, де ти її отримав. Таким чином ми будемо мати можливість хоча б розуміти, яка зброя знаходиться на руках, і це спростить потім роботу з наведенням порядку по її використанню. І далі, звичайно, моя позиція особиста в тому, що, і це визначено вже в чинних документах, що там, де не ведуться, не є зона бойових дій, там цивільні особи не мають перебувати зі зброєю в громадських місцях. Це мають бути тільки правоохоронці, представники Збройних сил України або інші, кого уповноважили військові на виконання певних особливих завдань. Відповідно, всі інші зброя має бути здана в кімнати зберігання зброї. Тут я повертаюся до другого питання, де треба визначити місце знаходження. І, відповідно, заборона пересування зі зброєю у публічних місцях, у тих регіонах, де не йдуть бойові дії. Я думаю, ми там можемо почати навести в цьому плані лад. Національна поліція, спільна, я думаю, Служба безпеки в цьому плані долучиться, але основний стейкхолдер тут, звичайно, упорядкування списків членів ДФТГ, місце знаходження, звичайно, знаходиться на територіальній обороні Збройних сил України.